Аварія літака в аеропорту Бориспіль. Напередодні ввечері пасажирський лайнер авіакомпанії Bell Avia при зарулюванні після посадки викотився за межі смуги і збив ліхтарі. Через надзвичайну пригоду литовищу довелося призупинити роботу. Допоки розчищували злітно-посадкову смугу, Бориспіль не міг приймати інші літаки. 11 рейсів довелося негайно перенаправляти в інші аеропорти в Жулянах, Одесі та Харкові. Наразі аеропорт вже працює в штатному режимі. Ми на якийсь час закривали смугу для того, щоб очистити її. Літак самостійно дійшов до місця стоянки. Він належить Білорусі, і вони будуть з'ясовувати причини події. У нього подряпаний корпус, інших пошкоджень немає.